Наймасштабніші пожежі в історії Туреччини. Влада країни кинула всі сили на приборкання десятків лісових пожеж, що вирують на півдні. Задіяли більше 10 тисяч пожежних, десятки гелікоптерів, сотні бульдозерів та пожежний танк. Повідомляється про 4 загиблих у лісистій місцевості. 183 людини звернулися по допомогу, більш як півсотні госпіталізовані, більше сотні приватних осель вигоріли. І держава, і народ мають розуміти, що відбулося. Я не думаю, що це випадковість. Ми вже 3 дні боремося з цим вогнем. Якщо це спланована акція якоїсь групи, хай осліпнуть на обидва ока, хай дістануть від Всевишнього найбільше покарання. Ми терпимо ці труднощі і далі потерпаємо. Ми були змушені покинути свої домівки. Це важко коментувати. Багато людей отруїлися, неможливо навіть говорити. Вдалося врятувати 2 будинки, все, що нам вдалося зробити. Багато осель згоріли, мені важко щось сказати через хвилювання. В цій біді залишились самі, ніхто не допомагає. Згоріло наше селище, наше село спорожніло, поля наші вигоріли, людських жертв немає, але згоріло чимало майна. У туристичній провінції Анталія евакуювали 18 сіл і районів, ще 16 у провінціях Адана і Мерсін. Вогонь поширюється швидко, сприяють спека і сильний вітер. Це південне місто Бодрум, відоме своїми мальовничими курортами і готелями. Тут тривають рятувальні операції, в той час як вогонь підбирається до готелів та житлових будинків. Ми йшли на обід, бачили дим. Коли ми спитали, нам сказали, не панікуйте, все під контролем. Коли ми обідали, полум'я наближалося. Ми одні з перших звідти евакуювалися. Мій чоловік сказав, треба звідси їхати. Зараз дивимось звідси, нам навіть не дозволили забрати свої речі з готелю. Спочатку вогонь опанували, потім почалося повторне займання. Зараз задіяні пожежні, також гелікоптер, вогнище поки далеко від житлових кварталів. Займання у важкодоступному місці, тому чекаємо, коли воно саме вщухне. Ми евакуювали гостей з готелів, які перебувають в небезпечній зоні. Задіяли човни, катери, рибальські та туристичні. Зібрали всіх туристів у безпечному місці та розселили їх в інших готелях нашого регіону. Персонал готелів склав списки. Все нормально, за всіма є нагляд. В цілому цього тижня у 17 провінціях на узбережжі Егейського і Середземного морів Туреччини спалахнуло понад 60 лісових пожеж. Президент країни назвав це атаками і пообіцяв притягнути до відповідальності винних. 36 із цих лісових пожеж локалізовані, інші 17 продовжують гасити. На жаль, сьогодні палає багато пожеж, які, як припускається, почалися в різний час, але горіти будуть ще довго. Ми намагаємося взяти їх під контроль, але на це може піти багато часу. В адміністрації президента Реджепа Ердогана вже повідомили про початок розслідування причин займання. Відповідальність за підпал вже взяло на себе молодіжне лівацьке угруповання «Діти вогню». Про це повідомляють місцеві медіа. Ті, в кого згоріли домівки, хто втратив майно, в кого загинули тварини, ми працюємо над оцінкою цих збитків. Ми не залишимо в біді жодного співвітчизника. Після оцінки збитків наше Міністерство довкілля, організація ТОКІ займеться відновленням спалених будинків. Дай Аллах, господарі невдовзі повернуться додому. Для приборкання пожежі необхідні літаки-амфібії. Туреччина чекає на підтримку від сусідніх держав. Володимир Зеленський у своєму твіттері висловив співчуття турецькому колезі на тлі руйнівних пожеж. Президент України написав, що український народ буде разом з дружнім турецьким народом у цей важкий час. Державна служба надзвичайних ситуацій вже спрямувала на допомогу Туреччині 2 екіпажі пожежних літаків із групою забезпечення.